гостях у «Фактах» міністр Кабінету міністрів Остап Семирак. Вітаю вас, пане Остапе. Доброго вечора. Отже, уряд розробив і парламент вже затвердив програму антикризових заходів для України. На вашу думку, що з цього пакету дасть найбільший ефект і коли чекати перших результатів? Насправді, ця програма – це є перелік, великий перелік законів і рішень, які приймаються з однієї сторони для економії бюджетних коштів, з іншої сторони для закривання тих дірок, через які попередній уряд на чолі з Азаровим, Януковичем і партією регіонів та комуністами крали величезні кошти. Я хотів підкреслити, що дефіцит бюджету, який ми отримали, приблизно 300 мільярдів гривень. З іншої сторони, це є пакет документів, пакет законів, який спрощує життя для українського бізнесу, великого, середнього, маленького. Це закон, який спрощує процедури закупівлі. Ми внесли новий закон про державні тендерні закупівлі, який вбиває або майже вбиває корупцію і розкрадання державних коштів. Насправді, ті кроки, які ми сьогодні зробили, вони повинні дати ефект буквально сьогодні. Коли закриваєш кран, з якого текла не вода, а українські гроші, гроші українських людей в кишені українських чиновників, які потім золоті батони, пам'ятаєте, ми знаходили в їхніх помешканнях чи по 40 кілограм золота, воно зразу дає ефект. Зразу залишається залишок того, що повинно було належати українському народу. З іншої сторони, коли ми прийняли закони, які дозволять, і ще приймемо, ще на розгляді Верховної Ради є ряд законів, які допоможуть легше працювати українському бізнесу, розвиватися промисловості, платити податки, це буде мати теж додатковий ефект. Тому я хочу, щоб ми розуміли чітко, що ми багато працюємо. Можливо, у нас не дуже є часу розповідати українцям і українському народу те, що ми зробили, як ми зробили. Хотів би підкреслити, що тільки місяць пройшов, як наш уряд працює. Ми зробили доволі багато. Ми будемо більше ходити, будемо більше розповідати, але сьогодні можна сказати, що ми багато уваги приділили боротьбі з корупцією, ми багато уваги приділили ліквідації тих тіньових схем, через які збагачувалися попередники. Наше завдання інше. Наше завдання – збудувати процвітаючу вільну країну. І дуже часто нас називають урядом камікадзе. З одного боку, це, напевно, трошки смішно звучить, але з іншого боку, для мене слово камікадзе в даній ситуації сприймається як уряд патріотів, які хочуть зробити процвітаючою і демократичною свою країну. Саме цим ми займаємося. Але зараз от українці не дуже добре сприймають новину, що ціна на газ підвищиться. Як ви можете це прокоментувати? І як буде компенсуватися малозабезпеченим? Перше скажу, що ми заклали компенсатори. Це будуть субсидії. І всі українські сім'ї не будуть платити надто обтяжливі ціни, тому що держава за них подбала. Це будуть субсидії, які будуть враховуватися від сімейного доходу. З іншої сторони, ми ліквідували схему, коли державною допомогою користувалися багаті люди, які могли собі побудувати басейн, могли побудувати зимовий сад і користувалися дешевим газом, і за цей газ платили з державного бюджету. З іншої сторони, кожен господар, хороший господар, він розуміє, що можна жити тільки по тих доходах, які ти збираєш, які ти отримуєш в своєму господарстві. І не можна жити за рахунок своїх дітей чи своїх внуків. До сьогоднішнього дня попередній уряд, хоча це не гарно говорити, попередній уряд в силу тих анекдотів, які гуляють в Україні, але уряд Азарова, Януковича жили на широку ногу і перекладали всі видатки на наших дітей, наших внуків. Ми цього робити не можемо. Ми повинні сьогодні жити всі разом по тих доходах, які в нас є. Ми повинні зробити все, аби наша країна була багатшою, аби український народ заробляв більше, і тоді могли купити собі більше речей, товарів чи задоволення. А знаєте, от журналісти не дуже зрозуміли, що з податком на депозити. Начебто його збиралися включити у цей пакет, але так і не зрозуміло, чи було проголосовано його, чи ні? Немає податку на доходи, на відсотки від депозитів. Тобто це не на депозити обговорювалося. Обговорювалася можливість оподаткувати дохід з депозиту. Цього рішення не прийнято. Якщо дохід більше 100 тисяч? Ні, ні. Там неважливо, які рішення планувалися, бо їх було багато. Ми сьогодні повинні сказати, що відсотки від депозитів не оподатковуються. Було введено прогресивна шкала оподаткування, під яку попадають багаті люди, які в сукупному своєму доході протягом року отримують доходів
понад 250 тисяч, тоді 500 тисяч гривень, і в цю суму не враховується заробітна плата. Це є податок, який буде стосуватися 300 тисяч українців. З 46 мільйонів українців цей податок буде стосуватися 300 тисяч найбагатших українців. Тому я би хотів сказати, що не потрібно українцям середнього класу боятися, що їх оподаткують в цьому році за цими доходами. Цих податків немає. Ясно. От останнім часом звучить багато критики на адресу міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, особливо після резонансного вбивства Олександра Музичка, лідера правого сектору Рівненщини. Як ви можете прокоментувати цю історію? Загальна фраза стосовно всіх міністрів. Критикують всіх міністрів, хто починає наступати на монополії, хто починає наступати на кримінальні схеми, тіньові схеми збагачення. Я не виключаю, що та критика, яка стосується Арсена Авакова, має теж таке підґрунтя. Стосовно цієї окремої історії, про яку ви згадали, я знаю, що в міністерстві створена спеціальна комісія, яка вивчить всі події, зробить свій висновок. І я більше переконаний, що Арсен Аваков залучить до цієї комісії громадськість. І взагалі залучення громадськості до всіх процесів участі, які існують і які проходять в нашому уряді, це є абсолютна норма. Ну, скажімо, що мене стосується, чи моєї діяльності, це от продажа так званих автомобілів автопарку Кабінету міністрів України. Ви знаєте, що Кабінет міністрів України обслуговує понад 140 автомобілів, чи обслуговували. На сьогоднішній момент з 140 автомобілів їздить 4 автомобілі, які обслуговують почту, яка розвозить листи між міністерствами. Ну, нікуди не дінеться, папір треба возити. Уряд позавчора прийняв рішення про продаж автомобілів. Ми створюємо комісію, ми створюємо громадську контроль, ми запросили всіх можливих експертів, громадських діячів для того, щоб вони контролювали, і буде абсолютно прозорий механізм. І не потрібно боятися, що ці машини будуть продані якимось чиновникам чи людям близьким до тих чиновників. До речі, в понеділок я запрошую всіх журналістів, бажаючих приїхати разом зі мною на підприємство «Автобаза» Кабінету міністрів, подивитись на всі автомобілі, їх сфотографувати, подивитися, порухати. Можливо, хтось приціниться з журналістів і захоче його купити, взяти участь в конкурсі. Запрошую вас. Добре, скористаємося вашим запрошенням. Дякую. А от скажіть, американська розвідка напередодні оприлюднила свою заяву, що за її даними Росія таки готується напасти на схід і південь України. А як у нас справи з захистом цивільного населення? Чи готові бомбосховища? Чи є протигази? І взагалі, як уряд збирається діяти у цій ситуації? Насправді, нашому уряду є тяжко. Тяжко, тому що є економічна ситуація складна, тому що є розірване суспільство, ми намагаємося склеювати, зшивати. І крім всього цього, цих всіх проблем, ми отримали ще проблему, пов'язану з російською агресією на територію України і захоплення Криму. Для нас це була несподіванка для України, в тому числі для українського уряду. І за всю історію України ми не мали таких викликів. Тим не менше, ми справилися або майже справляємося з цією ситуацією. На сьогоднішній день створений штаб, який займається абсолютно всім комплексом заходів, що стосується цивільного населення. Починаючи від сімей військовослужбовців, їхньої евакуації, їхнього розселення, облаштування дітей в школи, дитячі садочки, виплати їхнім сім'ям заробітної плати і працевлаштування дружин і також військовослужбовців, які виводяться. І так само це стосується інших громадян України, які жили на території Крим і прийняли рішення, що вони звідти переїжджають на материкову частину. Цей штаб створений рішенням уряду на виконання відповідного рішення Ради національної безпеки і оборони. В цей штаб війшли міністри, заступники міністрів, починаючи від освіти, закінчуючи внутрішніх справ, і розроблений повний комплекс заходів. Тому я би хотів запевнити, що робота ведеться, вона ведеться системно. На жаль чи на щастя, ми не все можемо оприлюднювати, тому що це стосується життя і безпеки громадян, так само і безпеки нашої країни. На жаль, прийшовши до уряду, ми зрозуміли, що сусідня держава, Російська Федерація, можливо, імплементувала в велику кількість державних органів,
велику кількість військових формувань, людей, які працювали не на українську державу. Сьогодні ми маємо розуміння про цих людей, ми маємо розуміння наслідків їхньої діяльності чи бездіяльності. Ми з цим справляємося. Я би хотів запевнити всіх, що уряд зробив все можливе для того, щоб не розв'язалося кровопролиття, зробив все можливе для того, щоб знайти для кожного громадянина захист і намалювати перспективу їхнього майбутнього. І будемо все робити можливе для того, щоб відновити територіальну цілісність України. От до нас часто телефонують родини мобілізованих в армію. Так. Їх забирають на 10 днів на навчання, але потім не відпускають. А у них робота, діти, все це пропадає, да, там особисте цивільне життя закінчується. А як ви можете прокоментувати цю ситуацію? До кого родинам звертатися за допомогою? Як взагалі буде компенсуватися втрата роботи, наприклад? Складний комплекс запитань. Перше, хотів сказати, що переважна більшість цих людей – це люди, які прийшли добровільно, це добровольці. Другий пункт – це є те, що мобілізаційні заходи стосуються не 10 днів. Мобілізаційний цикл є 45 днів, і за 10 днів неможливо. Але їм називали саме 10 днів, чомусь так ще раз, я кажу, що законодавством передбачені мобілізаційні заходи до 45 днів. І для того, щоб людина підготувалася для захисту своєї країни, своєї держави, 10 днів, повірте, є недостатньо. Тому це об'єктивно довший період. До кого звертатися, з ким спілкуватися? Є гаряча лінія уряду, яка готова давати відповіді на всі запитання. І я в щоденному режимі моніторю роботу цієї лінії. Близько 500-600 дзвінків надходить на цю лінію щодня. Громадяни дзвонять. Це цифри, які стосуються виключно теми, пов'язаної з Кримом і цієї ситуації, що навколо Криму. Ці всі дзвінки переадресовуються, ті проблеми переадресовуються в відповідні міністерства і потім людям надаються відповідь. Номер телефонної лінії, гарячої телефонної лінії уряду може отримати будь-хто, зайшовши на веб-портал уряду. Цей телефон там на найвиднішому місці. Ну, а от конкретно, чи можете ви гарантувати, наприклад, українцям, які пішли самі добровільно захищати Україну, що вони не втратять роботу? Стосовно цього запитання, ми зараз розробляємо, і він є в Верховній Раді, законопроект, який стосується тих людей. Тому що можна припустити, що людина, яка займалася середнім бізнесом, чи десь працювала, отримувала заробітну плату, наприклад, 5 тисяч гривень в місяць, і людина розраховувала, взяла кредит і розраховувала, що вона повинна кожен місяць сплачувати цей кредит. Зараз чоловік пішов на мобілізаційні заходи, лишилася дружина, цих коштів немає. В українському парламенті є законопроект, який передбачає вирішення цих проблем. На жаль, рішеннями уряду це вирішити в повній мірі неможливо. Це потрібно вирішувати законодавчим способом. І в вівторок, наскільки я бачив проект порядку денного роботи Верховної Ради, ці законопроекти заплановані до розгляду на наступний тиждень. І я думаю, що вони будуть, очевидно, парламентом прийматися в скороченій процедурі для того, щоб зняти і вирішити ці всі проблеми. Проблеми є надзвичайно складні. Я ще раз підкреслюю, вперше стикаємося, наше покоління, з такою проблемою, як загроза цілісності і загроза агресії. І ми розуміємо цей комплекс питань, ми їх вирішуємо. І очевидно, все гладко неможливо зробити, коли є така загроза. Але ми докладемо всіх зусиль і ми їх докладаємо для того, щоб ця проблема була знята. Дуже вам дякую за розмову. Дякую. Отже, у нас в гостях був міністр Кабінету міністрів Остап Семирак.